нації, шановне панство, я рада вас бачити. Дуже дякуємо вам за підтримку нашого проєкту і всі, хто далі буде підтримувати нас, обов'язково отримає в подарунок цю грандіозну книгу Націоналізм Дмитра Донцова. Писати мені на пошту пошта моя під кожним нашим відео. А сьогодні мандруємо з вами у дуже глибокі часи, і будемо говорити про святе та грішне, про високополітичне і глибоко інтимне, а саме героїня нашої сьогоднішньої студії, донька Ярослава Мудрого, внучка князя Володимира Великого, мама святої Едігне і королева Франції Анна. Отже, хто вона Анна, за що ми її пошановуємо і як її сприймають у світі? Попри те, що наша мандрівка дуже глибока у століття і 10 і 11, почнемо з цитати абсолютно сьогочасної. цитати, яка є насправді підставою до війни з українцями, до війни за нашу історичну спадщину і за нашу історичну пам'ять. Нелюд на прізвище Путін 2017 року сказав таке. Зараз ви зможете побачити це у нас на екрані: що не з поїздки царя Петра до Франції почалася історія російсько-французьких відносин. Вона має набагато глибше коріння, освічена французька публіка. Знає про русскую, цитую за текстом прес-служби Кремля Анну, королеву Франції, молодша дочка нашого великого нашого. Чуєте, каже Пойло? Нашого великого князя Ярослава Мудрого була дружиною Генріха I і внесла істотний внесок. Це переклад в розвиток Франції, будучи однією із засновниць, як мінімум, двох європейських династій Борбонів і Валуа. Одна з яких досі править в Іспанії. Це слова Путіна, які він сказав 29 травня 2017 року, коли зустрічався із президентом Франції Макроном в Версалі. Поблизу Парижа і такою історичною пам'яттю годується московське суспільство і, напевно, частина українського суспільства, що також дуже мало знається на історії. Насправді, Русь виникла як рання українська держава, і лише згодом. Стала величезною імперією, сягаючи від Сяну до Волги, але її увага державотворчим і консолідаційним етносом завжди були українці, завжди були хочете називати їх праукраїнцями. Будь ласка, завжди були русини. Натомість московська народність це я відповідаю пуйлові і тим, хто його слухає. Натомість московська народність сформувалася протягом аж 12-го, 15 століття між середньою окою та верхньою Волгою з, корінним фіно, з корінними фіно-угорськими племенами. Князь Володимир, наш князь Володимир, український князь Володимир, приєднав до Руси Ростово-Суздальську землю 982 року. Але вона надзвичайно слабо залежала від Києва, натомість Москва. Заснована щойно 1272 року, як каже наш видатний історик Ярослав Дашкевич. А Київ нагадаю 482 року, тобто ми старші за них на 790 років. Ось така історія, і така математика правдива і зовсім інша у голові Путіна. У 1169 року князь Андрій Боголюбський дощенту спалив Київ, і це була, панове, не міжусобна боротьба. Це була гостра етнічна боротьба, боротьба протистояння різними, діаметрально протилежними за картиною світу етносами. Про це читайте більше в історії Михайла Брайчевського. Так розпочалася наша перша. Перша московсько-українська війна 1169 року, і з 1238 року ці дикі і далекі для нас землі завоювали монголо-татари. І ці так звані московити, що не мають жодного стосунку до нашої історії, були під монголами татарами до 1480 року. Не випадково мудрі історики кажуть, що саме в болоті монгольського рабства і народилася московська держава. І вийти на історичну європейську арену допомогли їм хто українці, коли у другій половині 17 століття. Сьогодні за це платимо. Дуже високу ціну, але чи всі так думають, чи всі про це знають на екрані? Можете відчитати ще одну цитату. Вже не Путіна з Путіним все зрозуміло. Цитату українського історика. Який є головним науковим співробітником Інституту історії Національної академії наук України? Прізвище його Ричка. Я не знаю, чи це прізвище Ричка, відомо гуманітарним середовищем. Що каже цей чоловік? Що у ті часи, коли жила наша героїня Анна Ярославівна, вся Європа була єдиний дім? Ми вже колись це чули, що єдиним домом для всіх. Був совєтський союз. Пригадуєте, і до чого змагав совєтський союз? До злиття всіх націй, і як мали називатися всі ці нації? Єдиний радянський народ? Очевидно, пан Ричка свою філософію злиття народів черпає саме у цій епосі. І зв'язки між династіями були надзвичайно насиченими. Ні, вона, тобто наша героїня, королева Анна, ні, вона сама, ні її батько Ярослав ніколи не вважали себе. Чуєте, ричка знає. Вони очевидно в сон прийшли до рички і сказали йому на вушко, що ми ні не українці, ми не московити, ми не білоруси, ми не шведи. А далі, взагалі, вершина ідіотизму. Поняття етнічности в ці часи було відсутнє. Чуєте поняття етнічности в ці часи було відсутнє. Скажіть це французам, що король Генріх I, за якого вийшла заміж наша Анна, не вважав себе французом. Як прекрасно! Вважали себе руськими. Тобто християнами виявляється, на думку нашого сучасного історика, руські це всього-навсього християни. Шановне панство, і ми хочемо перемагати з такими інтелектуалами всередині нашої країни. Ви думаєте, що цей чоловік висловив цю думку, наприклад, в часи глибокого совка 1971 дев'ятсот чи року? Ні, цю думку він висловив в інтерв'ю Бі Бі Сі. 2017 року ось так твориться московська версія української історії. Тому наша сьогоднішня студія це розмосковлення нашої глибокої історії пізнього. І раннього середньовіччя, що про це каже інший історик, той історик, пам'ятник якому стоїть у Львові, от їхала я на цей етер і звернула на це чи не вперше особливу увагу. Що каже про це Михайло Грушевський? Культура 11-12 віків була українська або южноруська. Як можуть казати ті, для яких назва української звучить дико в приложенні до старіших часів. Дико звучить для дикунів, шановне панство. Відтинати ж її від пізнішої Галицько-Волинської і новішої київсько-галицької літератури, а пришивати під назвою обще-руської, як це робить Ричка і подібні йому, знов-таки до русесської, великоруської. І стверджує Михайло Грушевський, все завсіди зостанеться операцією не науковою і науковим інтересам противною, і не тільки науковим інтересам, а політичним інтересам. І, врешті, ще одна думка, щоб завершити з цією фальсифікацією нашої історії давніх часів. Процитую вам видатного дослідника цієї доби пана Леоніда Залізняка. З Середини першого тисячоліття нашої доби, тобто після падіння 476 року Західної Римської імперії, нагадаю, що Київ постав 482 року, власне, в цей період розпаду Римської імперії, простежується безперервний розвиток. Це спеціально для рички, бо до Путіна апелювати немає сенсу. Ростежується безперервний розвиток не тільки українців, безперервний розвиток п'яте століття нашої доби не тільки українців, але й інших народів, розташованих у зоні безпосереднього впливу Римської імперії французів, еспанців, англійців, німців, румунів, чехів, поляків і так далі. А тепер вертаємося до нашої героїні Анни, її батько Ярослав Володимирович. Зверніть увагу, як ідентифікували наших князів по батькові. А ми сьогодні так легко чомусь зрікаємося цієї ідентифікації. Цю ідентифікацію по батькові згодом у нас вкрали московити, бо ми мали за все. Тільки вони обікрали нас так, що ми самі себе перестали знати і розуміти. Отже, її. Батько Ярослав Володимирович, київський і ростовський князь з династії Рюриковичів, другий син київського князя Володимира Святославовича від Полоцької князівни Рогніди. До речі, Рогніда, хоч і полоцька князівна, але також була скандинавського роду. Другою дружиною, а матір'ю Анни, була кня... дружина князя Інгігерда. Шведська принцеса, донька шведського короля Улофа III Шестонунга у хрещенні, звісно, що Ірина. За літописами Інгерда померла 1050 року приблизно у 50-річному віці, і, на щастя, її останки покояться у Софії Київській, на відміну від останків, її чоловіка, князя нашого, Ярослава Мудрого, які щезли, одеше в якійсь ще це державі. Можуть щезнути останки видатних політичних лідерів між 1940 і 2002 2009 роком. Синів у них було шестеро Інгігерду і Ярослава слушно і абсолютно справедливо називають тестем і тещею Європи. Зараз на екрані ви зможете побачити, з ким побралися доньки. Ярослава Мудрого, а можете навіть і синів відстежити. Отже, зокрема, син Ізяслав одружився з донькою польського князя Мелешка II, син Святослав одружився з внучкою цісаря Генріха II, улюблений син. Всеволод Ярославич був одружений із Марією, донькою дочкою імператора Костянтина Мономаха. І від шлюбу народився знаменитий Володимир Воломах. Ігор Ярославич одружився з. Німецькою принцесою, і В'ячеслав Ярославович був одружений з Одою Штаденською. Не менш цікаві шлюбні союзи були і в доньок Ярослава Мудрого, а саме Єлизавета, яка стала королевою Норвегії, Анастасія, що стала королевою Угорщини, і Анна, що стала королевою Франції. Ну, чи не тест і теща Європи, Ярослав із. Іриною. Анна, наша героїня, народилася приблизно межі 1024 і 1032 роком, і на одній із фресок Софійського собору кажуть, що зображено саме Анну, струнка, з великими очима, з золотавим волоссям. У вандомських аналах початку 12 століття зазначено, що Генріх, король Франків, чуєте, Франки розуміли, що вони франки. Боречка не розуміє, що вони франки. Він каже, що тоді франків не було. Що Генріх Король Франків привів собі руду жінку, скидку. Зверніть увагу, не скіфку, а саме скидку, тому що грецьку тету українці передавали через ти, а не через Ф, Як це робили московити? Якими були передумови цього шлюбу, який засвідчував ті ж тіш, тісні взаємини межі Руссю і Європейськими державами? 1033 року король Генрих І заручився з шестилітньою шестилітньою Матильдою, донькою німецького імператора Конрада II. на час одруження. Матильді було усього-навсього 10 років. І цілком логічно, що коли у 16 років вона народжувала свого первістка, то не витримала пологів, померла під час пологів, згодом померло і дитятко. Це означало, що королеві негайно треба було шукати іншої партії, аби був нащадок престолу. Церква натомість заборонила в цей час. Мати шлюби аж до сьомого коліна. Тому вибір випав на таку далеку країну, як Русь, і це спричинило пошук нареченої саме на наших з вами теренах. І ось обраницею короля, якому тоді був 41 рік, обраницею короля стала. Донька Ярослава Мудрого, 21-річна Анна королеві було 41, До речі, саме така різниця була між князем Ярославом Мудрим і княгинею Іриною Інгігердою. Цей союз мав дуже потужну політичну вигоду, поза як Русь на ту пору була надзвичайно могутньою державою, що мала найтісніші взаємини із Візантією, Польщею, Угорщиною, Норвегією, Швецією. Як зустріли Анну, аби розрядити цю. Дуже складну політичну ситуацію у світі пропоную вам відчитати один цікавий уривок. Наскільки він правдивий, тяжко твердити, але у ньому дуже багато сили характеру української жінки. Король стрімголом повчав до руської принцеси, схопив її в обійми та почав вкривати її обличчя гарячими поцілунками. Дівчина спокійно сприйняла такий привселюдний прояв любовних почуттів і певний час не опручалася. Вивільнившись від палких обіймів, промовила: сподіваюся, ви і є король Франції. Це реально виявився король Франції. Молодята вінчалися у знаменитому реймсі. Знаменитий реймс, тим, що ми маємо реймські Євангелії, яке нещодавно ми перевидали, 14 травня 1000. 49-го року за рік з'явилося у них сонечко, сонечко-синочок. Назвали сонечка так, як ніколи ще французи не називали. Тобто, Українка привезла з собою і своє вподобане ім'я назвали сина Філіпом. Таке ім'я у французьких каналах. Трапляється вперше, а потім стало воно дуже часто вживаним. Означає з грецької той, що любить коней, і означає не випадково, тому що Анна дуже любила полювання і, зокрема, любила також і коней. Як подяку за народження свого первістка в містечку Станлі. Вона збудувала церкву на честь святого Вінсента і досі у цій церкві поминають нашу і їхню королеву. Тепер на порталі цього храму ви можете його спостерегти у нас на екрані зображену струнку чарівну пані з двома косами. Що в правій руці тримає скипетр як символ влади, а в другій руці тримає маленьке зображення цієї церкви, яку вона заснувала і збудувала на постаменті? Написано Анне, де Київ? На жаль, де Київ, Замість Київ сподіваюся, наші міжнародні посольства, зокрема, наше міжнародне посольство, вплине на те, щоб написали правильну назву нашої столиці. Натомість, колись був напис Анне де русьє. На превелике щастя, це русьє забрали, бо мали би писати де рутене. Якщо би було де рутене, не було би сенсу міняти. На Київ. Недовзі народилося ще двоє синів: Роберт і Юго, до речі, прізвище видатного французького письменника-романтика, сайгає саме цього імені. Хюго. А також народилася донька Емма, яка вивела. Е Шлях родини Ярослава Мудрого і Інгенгерде на дорогу блаженної і святої. Але про це трошки згодом. Роберт помер маленький, а ГЙо відіграв колосальну роль в історично-релігійних процесах Європи. А саме він очолив перший хрестовий похід, і з огляду на це був названий його великий. Натомість Філіп. Правив Францією Францію 49 років це власне той король, який правив чи не найдовше. Але 1060 року король відходить. У вічність пара прожила 11 років і кажуть, що навіть у час взаємин із королем Анна мала особливі стосунки із графом Раулем Цей граф Рауль був старший за Анну, можливо, на років 10-15. Між ними зав'язалося почуття, тому довго не чекаючи. Відразу 1061 або 62 року Анна виходить заміж за графа Рауля, але не про. Просто так це вийшло. Інтрига була тут чимала. Інтрига збурила цілу Францію і не лише Францію, а збурила і весь Ватикан. Зокрема, тодішній папа Микола писав до Анни такого листа. Лист я рекомендую читати повністю, а не лише як люблять наші історики подавати на. Е Цитати на Різавши, а особливо наші журналісти у відкритих джерелах. Отже, перша частина листа очевидна, ви його можете побачити на екрані. Папа дякує Анні за те, що вона будує храми. Ось дійшло до вух наших найпрекрасніша дочко, що милістю своєю нужденних щедро та подарунками побожно обдаровуєш. Це принцип життя кожного християнина, правда? Як найсамовідданіше молитви старанно до Бога звертаєш. На тиск грубості, силою смиренності відповідаєш, хоч це не завжди треба, як ми це розуміємо вже тепер. А також про інші добрі справи, за які в четверо тоді воздасться. Обов'язком королівським на тебе покладені клопочиш. Це гарна цитата, правда? Як нам приємно, це це. Цит... Читати, але насправді тодішній папа писав листа Анні не через те, а через те, що було відомо, що ще за життя короля Анна має виняткові стосунки із графом Раулем. І тому у наступній частині листа. Папа зауважує вже на іншому, і це також треба цитувати і знати, щоб мати повну картину того часу і тодішніх людських взаємин, які точно такі, як сьогодні. Ті жінки, що чоловіку були своєму вруч, вручені, приєднатися з любов'ю до нього повинні. Отже, очевидно, Анна не зовсім приєднувалася, правда, стати тим вмістилищем, якщо можна так сказати, яке належить тілесному коханню. Це на Анну не вплинуло і аж ніяк не впливало на Рауля, і Король Генрих Помер. Граф Рауль, його кузен. Читаємо у французьких аналах. Взяв за жінку його вдову, що суперечило. Людському праву, і не тільки людському праву, а закону божественному. А що ж поганого в тому, що після смерті чоловіка Анна виходить за графа Рауля? А виявляється, що граф Рауль викрав Анну, і він не просто її викрав, він вигнав свою дружину. Себто він був одруженим чоловіком. Як на це зреагувала Анна? Ну, викрав. Та й викрав, і почали вони собі причудово жити у замкові Рауля. Яка була реакція французького суспільства? Вкрай негативна. Як на це зреагував Ватикан? Ватикан відсторонив графа Рауля від церкви. Як зреагував на це Рауль? Та ніяк. Жили собі прекрасно і не мали наміру виконувати папської волі відлучення від церкви. Цікаво, що ми нігде не знаходимо інформації, чи покарала церква за це Анну, начебто був покараний лише Рауль. Але ненадовго. Бо буквально за рік ми відразу знаходимо підписи пана Рауля у найвищих документах французького двору. Так само, і підписи королеви Анни. Ще подекуди трапляються в документах, і вона підписує вже себе не як королева, про це ми вам скажемо згодом, а підписує себе як мати короля Філіпа. Вже наступного року підписує також документи. і... Валуа. Коли Анна Овдовіла вдруге, то повернулася до свого сина і, розпоч... і далі провадила свою діяльність як мати французького короля. Найцікавіше, шановне панство, що син Анне, Філіп вчинить точно так само, як свого часу зробив другий чоловік його матері, також свою законну дружину відсторонить, викраде іншу. Пані, яка була одружена, також його буде відсторонено від церкви. Через це він не зможе брати участь у Христовому поході, але він нічого собі з цього не буде робити, а приспокійно королюватиме над Францією 49 років. Ось такі пристрасті. На екрані ви зможете побачити зараз сакраментальний для нас підпис Кирилицею, наголошую Кирилицею Анне, Анна Регіна. Тобто це для тих, які дуже хочуть сьогодні перевести українську мову на, на Латиницю. Анна Кирилицею підписувалася, проживаючи у Франції, щонайменше вже 12 і 14 років після того, як покинула країну. Останній підпис Анни датований 1075 роком, і це вважають можливо наближений рік її смерті. І це також свідчить про те. Що Анна все-таки не повернулася до Києва, а похоронена у Франції. І важливим аргументом того, що вона похоронена у Франції, є традиція священників святого Віцента, яку вона заснувала церкви, яку вона заснувала щороку року, 5 вересня, молитися за упокій королеви Анни, ймовірний день її відходу. З Анною дуже тісно пов'язана ще одна грандіозна пам'ятка нашої культури, яку називають Реймське Євангеліє. Поширеною є думка, що Анна привезла це Реймське Євангеліє з собою до Франції разом із посогом від свого батька. І зображення букв у цьому реймському Євангелії із тим підписом. Ом, які ви щойно бачили, абсолютно збігається, але ми не маємо. Ми не можемо ні заперечити, ні спростувати, що це реально було той Євангеліє, яке привезла Анна, чи так само і те, що, начебто, на цьому Євангелії присягали французькі королі, що містило 16 арки, аркушів кириличного тексту. А далі було 29 аркушів, писаних хорватською глаголицею. Отже, наявність Реймського Євангелія з Зв'язку з Анною наголошую ще раз: ні спростувати, ні довести ми не можемо. Насправді у Франції постійно ця пам'ятка з середини 16 століття. Дуже важливо, що в 2010 року 32 сторінки цього реймського Євангелія, які вціліли, перевидані українською. Англійською та французькою мовами і були презентовані у нашій святій Софії. Хто хоче більше про це довідатися, то читайте цю розвідку про мову реймського Евангелія від мого доброго друга Віктора Мойсінка, який зараз воює у збройних силах України, завідувач катедри української мови Житомирського університету, а також від пани Людмили Гнатенко. Але була і ще одна надзвичайно сакральна подія у житті королеви Франції, Анни – народження донечки Емми, тої донечки Емми, яка сьогодні відома як свята Едігна. Тобто, коли Ема набула років до заміжжя готових, вона категорично відмовилася виходити заміж і втекла з французького двору. Прямуючи на свою батьківщину, по дорозі їй приснився сон і святій едигні внучці Ярослава Мудрого і донечці нашої королеви Анни. Їй приснився сон. що... Е... Коли вона почує церковний спів і крик півня, вона має зупинитися тут і віддати шану Богові. Це дійсно сталося. Сталося поблизу Мюнхена, поблизу села, що називається Пюх, тобто слов'янське поселення, як кажуть історики. Там вона зупинилася, і в дуплі, в дуплі липи заснувала своє перше місце помешкання, прожила там, кажуть, 30 років. Місцеві почали називати її святою, приносили їй їжу. Вона безкоштовно навчала дітей, зцілювала хворих. І, звісно, що вдячні мешканці збудували згодом там храм і поховали Едігну. У 1978 році під час ремонту вівтарної кімнати робітники знайшли. Перше місце поховання королівне, сопцебто, це те перше місце датовано 1109 роком за вівтарем. А потім, у 1600 році, сталося перепоховання. Сьогодні остаточно доведено, що мощі належать саме внучці Ярослава Мудрого і доньці королеви Анни. І Короля Франції Генріха І. 1988 року. Надзвичайно цікава українська церковна громада, а нашого світу по цілому світу з Баварії вмістила в церкві новітнє зображення Едігне. З написом українською та німецькою мовами а у лютому 2007 року наш президент Віктор Ющенко просив у баварського дохівництва часточку мощей великої Едігни, аби вони могли повернутися до свого дому до Софії Київської. Чи передали нам ці мощі? Інформації немає. Думаю, що ні. Отже, за часів незалежності про Едігну згадали, звісно, в Україні зараз. В храмі малої Софії, що розташований біля Софії Великої, яку збудував її дід, розташовані мозаїчні зображення трьох. Видатних жінок українок, святої благовірної княгині Ірини Інгігерди, благоговірної королеви Анни Ярославне та преподобної святої Блаженної Едігни, святої блаженної її визнає Католицька церква і Українська греко-католицька церква. Ось такий зв'язок. Поколінь, ось такий шлях: від бурхливої, інтимної, життєвої дороги королеви Анни до святого життя її донечки Едігне. Пізнаваймо життя наших великих, і самі великими неминуче станемо. Слава нації, смерть ворогам!